КНР напередодні відсвяткувала національне свято номер один – День утворення Китайської Народної Республіки. 68 років тому, 1 жовтня 49-го року, про це на площі Тяньаньмені у Пекіні проголосив Мао Цзедун. Масштабні урочистості відбулися цього року по всій країні, насамперед у Пекіні. Утім, із не меншим розмахом святкували в нещодавно повернутих районах. Так, у Гонконзі, або, як кажуть у Пекіні, в особливому адміністративному районі Сянган, 68-ту річницю утворення республіки відзначили яскравим шоу. Тисячі людей прийшли подивитися на фейерверки, які від моменту приєднання до КНР щороку запускають над гаванню Вікторія, або ж Сянган. Цього разу приголомшливе видовище тривало 23 хвилини, його транслювали в інтернеті та у китайській глобальній телемережі. Колишні європейські колонії Гонконг і Макао повернулися під юрисдикцію КНР відповідно 97-го і 99-го років.